ефірі новини на Суспільному, в студії Муслім Умєров. Вітаю. У кримського політв'язня Сервера Закир'яєва загострилися проблеми зі здоров'ям. У чоловіка запалення лімфоузлів. У СІЗО Ростова-на-Дону медичну допомогу йому не надають. Про це Суспільному повідомила його адвокатка Лілія Гемеджі. За її словами, щоб полегшити біль, Сервер голодував 7 днів. Адвокатка також розповіла, в камері, де утримують в'язня, антисанітарні умови. Состояние его здоровья остается таким, что требует медицинского вмешательства. Та голодовка, которую он уже держал в течение 7 дней, была направлена на лечение этих лимфоузлов, так как он не нашел другого альтернативного способа для лечения. Сейчас он не голодует, но он намеревался еще несколько дней держать голодовки для того, чтобы таким образом снимать боль. Сервера Закир'яєва окупаційні силовики затримали 11 жовтня 2017 року в Бахчисараї після обшуку в його будинку. Його звинувачують в участі у забороненій окупаційним законодавством організації «Хізбут-Тахрір». Йому загрожує покарання у вигляді 20 років позбавлення волі. У ще одного кримського політв'язня Джеміля Гафарова нефропатія та ішемічна хвороба серця. Про це повідомила його адвокатка Емінея Вамілєва. За її словами, утримання в СІЗО за наявності таких діагнозів – злочин. У него наличие двух очень тяжких, сложных диагнозов. Это нефропатия и ишемическая болезнь сердца. Нефропатия – это болезнь, хроническое заболевание почек 4-й стадии. Содержание в СИЗО при наличии таких диагнозов – это преступно, поскольку человек нуждается в постоянной медицинской помощи, постоянном проведении клинических лабораторных исследований. Джеміля Гафарова окупаційні силовики затримали 27 березня 2019 року після обшуку в його будинку в селі Строгановка Сімферопольського району. Його звинувачують в участі в забороненій окупаційним законодавством організації «Хізбут-Тахрір». Катували відкритим вогнем. Так, за словами адвоката, ФСБівці вибивали зізнання із кримчанина Юнуса Машаріпова. У зв'язку з цим Машаріпов не визнає свою провину та називає сфальсифікованою справу проти себе. Наступне засідання відбудеться 21 січня. Мій підзащитний заявив відвід судді і прокурору зі обвинительним уклоном, ігноруванням, власне, його прав. И ряду других обстоятельств. Так ему отказано даже в ознакомлении с материалами уголовного дела до начала судебного следствия. Вину свою не признает в полном объеме. Уголовное дело в отношении него было сфальсифицировано. И изначально первоначальные признательные показания были получены сотрудниками ФСБ после пыток, после того, как его пытали открытым огнем. Збивали і питали з применением тока. Нагадаю, окупаційні силовики затримали Юнуса Машаріпова у вересні 2017 року. Через рік після цього його засудили до 4 років колонії та штрафу в розмірі 110 тисяч рублів. Це близько 40 тисяч гривень. Його адвокат оскаржив вирок. У грудні минулого року окупаційний Верховний суд Криму повернув справу на повторний розгляд до Ялтинського окупаційного міського суду. Тіла всіх 11 українців, які загинули в авіатрощі в Ірані, ідентифіковано. Їх доправлять додому до 19 січня. Також родини загиблих в авіакатастрофі отримують компенсації від страхових компаній та уряду Ірану. Обсяг виплат поки що узгоджують. Остаточну суму назве спецпредставник Ірану, який наступного тижня прибуде в Київ. Від українського уряду сім'ям разово виплатять по 200 тисяч гривень. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко, виступаючи в парламенті. За словами міністра, також Іран передасть Україні чорні скриньки, але згодом. Наразі, так як відповідальність в першу чергу лежить на владі Ірану за розслідування будь-якому випадку, згідно Чиказької конвенції, пропонується наступний алгоритм дій. Спільна команда з розслідування, іранська, канадська, і ми теж приєднуємось до нього, отримують доступ до чорних скриньок на місці. Після цього окремо чорні скриньки готові іранська сторона передати Україні. В принципі, це відповідає міжнародним нормам, хоча ми все рівно вимагаємо віддати нам їх одразу, щоб забезпечити незалежність і об'єктивність розслідування.
Пасажирський літак міжнародних авіаліній України впав за кілька хвилин після зльоту з аеропорту Тегерана 8 січня. На борту було 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Ніхто не вижив. Іран висував різні версії, зокрема про несправність двигуна. Згодом військові офіційно визнали, що український «Боїнг» ненавмисно збили ракетою. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук написав прохання про відставку. Заяву він передав президенту Зеленському. Повідомлення про це з'явилося вранці на його сторінці у Фейсбуці. Пізніше в парламенті пояснив депутатам, заяву написав на ім'я голови Верховної Ради, передав її президенту, цитую, з правом внесення в парламент. Гончарук у парламенті розказав, чому вирішив звільнитись з посади прем'єра. Останнім часом щодо уряду точиться велика кількість інформаційних атак, маніпуляцій. Мета цих атак і маніпуляцій – посіяти розбрат всередині команди, створити уявлення про те, що нібито хтось не поважає президента. Це неправда. Наша сильна позиція полягає в тому, що ми одна команда, нею і хочемо залишатися. Поки що уряд працює в штатному режимі, додав прем'єр. Прохання про відставку Гончарука в офісі президента вже отримали. Про це Суспільному сказала керівниця прес-служби відомства Ірина Побідоносова. Відповідно до Конституції України заяву про звільнення прем'єр-міністра має розглядати парламент. Алім Алієв та Ельміра Аблялімова ввійшли до експертної ради представництва президента в Автономній Республіці Крим. Про це повідомляє прес-служба представництва на своїй сторінці у Фейсбук. Ельміра Аблялімова розповіла новинам на Суспільному, що в експертній раді планує захищати об'єкти культурної спадщини, які залишилися на окупованій території. Бачу себе в цієї експертної раді при постійному представництві президента України в Автономній Республіці Крим якості експерта, який буде залучений для того, щоб знайти додаткові механізми захисту об'єктів культурної спадщини, які залишились на території окупованого Криму. В окупованому Криму поховали активіста кримсько-татарського національного руху Ельдара Шабанова. Чоловік помер у віці 79 років від серцевого нападу. Про це новинам на Суспільному розповів правозахисник Абдурешит Джепаров. За його словами, він дізнався про Ельдара Шабанова у 9-річному віці. Розповідає, вже тоді Шабанов користувався неабияким авторитетом серед кримчан. Він із активістів самого першого ряду. Він був активний, він був лидер, он был руководитель и неоднократно судимый. И обладал огромным авторитетом. Несмотря на возраст, он до самого последнего дня оставался в рядах движения. И не просто ветеран, а он действующий активист движения. Третє представництво Ісламського культурного центру відкрили на материковій частині України, цього разу в Київській області. На відкриття прийшли понад 120 людей. Детальніше розповість Гірей Баталов. У п'ятницю, у святковий день для всіх мусульман, Ісламський культурний центр відкрив третє представництво Ісламського культурного центру «Селям» в Україні. Культурний центр з'явився завдяки зусиллям переселенців з Криму, що вимушені були покинути батьківщину у зв'язку з окупацією Криму у 2014 році. На відкриття зібралося понад 120 людей. Як мусульмани України, так і переселенці з Криму. Приходили цілими родинами. Серед тих, хто прийшов, був муслім. Він українець і 2 роки тому прийняв іслам. Раніше в Україні, да, у нас мало таких центрів. У нас дійсно мало тих місць, де мусульмани можуть прийти, да, помолитися, субхана, там, пообщатися, зібратися в місті. Тому я думаю, це ультраважно для взагалі нашої уми, да, такі заведення робити, такі центри відкривати. Перед колективною молитвою до людей звертається муфтій Криму. Саламу алейкум, що означає в переводі «мир». Після проповіді – молитва «Джума намаз». Аллаху акбар. За словами муфтія Айдера Рустемова, відкриття цього ісламського центру важливо для збереження релігійної ідентичності. Это важно в первую очередь для того, чтобы мы сохранили свою идентичность, для того, чтобы мы здесь не ассимилировались, а сохранили, сохраняя свою идентичность, интегрировались, сохраняли свои духовные ценности. Потім муфтій запрошує всіх до столу. Частують пловом, салатом та солодощами. В новому ісламському культурному центрі мусульмани матимуть можливість здійснити намаз, а також послухати лекції з ісламського права та вивчати арабську мову. Гірей Баталов, Руслан Халапов, Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному. Крим.
На цьому поки все. Підписуйтесь на нашу сторінку у Facebook. Гарного вечора!